Першими виробами столяра Володимира Дмитрука були прості дошки для нарізання. Потім чоловік взявся майструвати для дому стільці й табуретки. З масштабних виробів – садові меблі, розкладні стільці та стіл, бесідки, альтанки та паркани. Весна починається, і ми за весну ставимо одну альтанку в якомусь селі, яке є. Люди до нього доступ мають. Є стільчики для дитячих закладів, було замовлення мені, безкоштовне теж. Виготовляємо стільчики до шкільного віку. Поки на 6 стульчиків. У нас ходить 6 діточок в садочок. Перш ніж зробити виріб, потрібно намалювати ескіз і підібрати деревину, розповідає Володимир Дмитрук. Вдома у селі Западинці, що неподалік обласного центру, він обладнав невелику столярну майстерню. Каже, нарізані смуги склеює та чекає 1-2 доби, щоб висохли. Потім з фанери вирізає лекало, прикладає до заготовки і обмальовує. Заготовку вирізає на спеціальному станку, а потім шліфує її. Люблю робити з таких порід дерев, як ясен, вільха, черешня, горіх. Горіх саме більше. І береза. Це ті породи, які мають красиву породу, красивий рисунок після покраски. Дерево повинно бути сухе. Одна табуретка виготовляється в течені двох годин, але до цього дуже великий затрата времени по підбору, по склейки, по шліфовки. Вироби з дерева Володимир Дмитрук почав робити 3 роки тому. Каже, вчився сам, методом проб та помилок. Останнім часом захопився 3D-дошками для нарізання. От таку розділочну доску можна зробити в течені 4 днів. 3 дні на сушку, на склейку, і потім все нарізається під 45 градусів, склеюється і виходить отака. Над створенням ось такої 3D-моделі дошки, каже, працював 3 місяці. Робити цю доску важко. Вона складається з дуже маленьких різних, практично все під 45 градусів ріжеться, але дуже з маленьких раз, два, три частини в одному кубіку. І все це треба нарізати, все це треба склеїти, зібрати в кучу, і тоді виходить красива доска. По краях вона обробляється от таким матеріалом і теж вскривається ліяним маслом піщевим. В майбутньому Володимир Дмитрук планує облаштувати вдома дерев'яну сауну, а ще мріє про фрезерний станок. Хотів би навчитися робити точені ножки на табурети, на столи. Можна кроваті робити. Була мечта кроваті робити з вирізами всякими гарними. Я за що не візьмуся, якщо чесно сказати, то в мене виходить все. Тільки я не берусь за двері і вікна. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.